Привітання. Що робиш? Привітання, якогось вірш повторяю, але ніяк не можу запам'ятати автора. А що за вірш? Спадщина від прадідів, спокон, віков. Не засталася спадщина. Поміж своїх і чужаков яна мені ласкою мачною. Видатний вірш. До речі, його Янка Купала написав. А ти ніяк його запам'ятати не можеш? А я його завсюди з Якубом Колосом бликаю. А не ж однолькове. Ну ти й смішний. Гэта ж зусім два розныя пісьменнікі. Наприклад, у одного вірша гэта класічний приклад пейзажної лірики, а у другого образ природи створює фон для інших важних для поета тем. Ну, кого які? Так, після уроку отведу у тебе у одно цікаве місце. Яно допоможе тобі з твоєю проблемою колесом Купали. Сердечно запрошую у Державний літературний музей Янки Купала. Після моєї екскурсії ти докладно запомниш, що це за чоловік. Нас подзьон. Ось это справді музей Янки Купала. Здесь он родился, и здесь он провел все свое детство. А ось гэта великий родовод Янки Купала, який починається у 17 столітті Станіслава Луцевича. Макет дому Янки Купали на вулиці Костришинська, 40. Ось гэта першая сустрэча Янки Купала з Якубом Колосом, і яна адбылася ў 1912 годзе. А вось гэта яго кабінет, які быў узноўлены з рэальных рэчаў Янкі Купала. А вось тут Янка Купала з Якубом Колосом гулялі ў шахматы. Янка Купала звычайна перамагаў. Вось гэта макет дэкарацыі да спектакля «Паўлінка», які Янка Купала зрабіў амаль самастойна. Ну що, цяпер ти запомніш ім'я Янки Купала? Тепер ніколи не забуду.